Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 5 червня, четверга. Сьогодні у випуску. Активісти Сумської свободи та Батьківщини пікетували обласну прокуратуру з вимогою люстрації прокурорів, які причетні до розгону Майдану. Як перемогти найпоширеніші інфекційні хвороби та убезпечити себе від них? Про це говорили медики, що з'їхались до Сум на всеукраїнську наукову практичну конференцію. Подорож у країну, де водяться привиди, відьми та навіть бабки-йошки. 6 червня «Артес» презентує новий дитячий танцювальний спектакль. Активісти Сумської свободи та Батьківщини пікетували обласну прокуратуру з вимогою люстрації прокурорів, які причетні до розгону Майдану. Таких нарахували 15. Першим з посади пішов Дмитро Андрієв. В епіцентрі подій була і наша знімальна група. Ранок четверга для обласної прокуратури видався по-справжньому гарячим. Кілька десятків активістів з наметами, бочками та плакатами осіли прямо перед входом в будівлю. Прийшли за звільненням тих, хто причетний до розгону та переслідувань майданівців. Майдан стояв за те, щоб очистити владу від всякої нечисті і всіх тих людей, які є корупціонерами і хабарниками. Але ці люди так само зараз продовжують сидіти в прокуратурі, вважають, що вони перечекають цей період. І тому ми сьогодні прийшли на безстроковий пікет з вимогою звільнення цих прокурорів. Є повний список і перелік цих осіб. Сталося так, що я відчув, що я повинен боротися за майбутнє своїх дітей, своїх батьків, які отримують жалюгідну пенсію 800 гривень. Я не хочу, щоб моя дитина платила хабарі все своє життя, як я це робив я, в судах, в лікарнях, в якихось державних установах, в міліції, в прокуратурі. Я хочу, щоб вже це змінилося. Я хочу, щоб ці зміни сталися вже зараз. Дві години очікувань під стінами прокуратури. Не отримавши бажаних відповідей, активісти рушили всередину. До будівлі їх пустили не відразу. Покажіть, будь ласка, мені постанову, що я не можу туди зайти. От ви тут стоїте. Да, я стоїте, стоїте. Знімайте. Натовп таки пустили в хол, де й продовжився мітинг. На колінах, через коридор ганьби, кожен з тих, хто причетний до побиття людей, у нас на Сумському Майдані повинен відповісти. Якщо цього не буде, то він буде відповідати перед народним вже судом. Під крики «ганьба» та люстрація до людей вийшов заступник прокурора Дмитро Андрієв. Йому відразу ж озвучили всі претензії та вимоги. Стояли з панерними щитками під кійки і кулі. А отакі от прокурори підписували їм постанови, що дозволяємо використання водогонів, водометів на морозі, обливали людей, фоткались потім, знущалися з них. Дмитро Шеремет, який теряв свідомість там, чого його не випустили? Давайте, тому що такі люди, конструктивну заяву на звільнення. Довго вмовляти не довелось. Дмитро Андрієв написав заяву на звільнення за угодою сторін. Можете всім зачитати. Прошу звільнити мене з посади заступника прокурора Сумської області 6 червня 2014 року. Відділ кадрів заяву зареєстрував. Тепер чекають візи прокурора Сумщини Володимира Петрова, який перебуває в Шості. Єдина, хто спілкувалася з активістами – заступник прокурора Тетяна Мироненко. Це, що відбувається, ми сприймаємо. Те, що відбулося стосовно написання заяви про звільнення заступника прокурора області Андрієва, він написав, значить, він розуміє, чому він її написав. Звинувачувати я нікого не маю ні морального права, ні професійного права. Тому будемо розбиратися з тими закликами сьогодні, які ми почули. У прокуратурі повідомили, перевірку стосовно неправомірних дій правоохоронців під час розгону Сумського Майдану розпочали ще минулого тижня. Якщо їх вину буде доведено, відповідатимуть перед законом. Тільки після цього мітингувальники вийшли з будівлі, але обіцяють залишатися під стінами прокуратури, допоки люстрацію контролюючого органу не буде завершено. Ймовірно, що на цей час проїзд вулицею Кондратіва буде частково обмежений. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ.
За роки незалежності вітчизняна легка промисловість практично була знищена на теренах України. Поодинокі виробництва нашого часу ледже вріють. Сумська суконна фабрика після усіх перетрубацій не зникла, а перемістилася до району, оновивши підприємство сучасним іноземним обладнанням. Та замість державних програм з підтримки «палки в колеса», стверджують керівники. Прибравши виробництво з центру Сум за межі міста, керівництво фабрики оновило промислове обладнання, закупивши верстати з програмним забезпеченням. Українські майстри, італійська та німецька техніка дозволяють виходити на міжнародний рівень. Асортимент відповідно до попиту. Усе починається з австралійської вовни та українських штучних волокон, а на виході – погонні кілометри тканини. На нашому підприємстві працює около 100 чоловік. У нас повністю замкнутий цикл. У нас придіння, ткачество і відділка, відділочне производство. Ми випускаємо в основному ткані для верхньої одежди, женське, мужське пальто, відомственна група. Також відділочне производство має можливість у нас випускати і різні види ткані робити. І літній асортимент, і ковбойні ткані, і костюмні. Сумська фабрика займається не тільки випуском тканини, а й виконує замовлення з переробки іноземних матеріалів. Але замість державної підтримки, говорять суконщики, численні перепони. Прийшла чергова машина на переробку ткані із Турції. Ми її оформили на таможенному терміналі. При виїзді з терміналу її арестувала налогова поліція міста Сум. Показала нам ухвалу постанову слідчого Бенюха ВВ міста Києва і ухвалу суду про тимчасовий доступ до речей і документів, на наше підприємство. Там нас прив'язали к головному ділу, яке відкрите на інші підприємства. Ми з цими підприємствами ніяких господарської діяльності не вели. Слідчий закидає сумським суконщикам ухилення від сплати митних платежів. Однак товар ішов не в режимі імпорту, запевняють виробники. І після певної обробки мав повернутися замовнику. Та це не завадило правоохоронцям арештувати весь товар, взявши зразки на експертизу. Наскільки у нас інформація? Лабораторні дослідження проведені, і коди товару у нас не помінялись. Все, що там було написано в документах, все у нас і відповідає. Але все одно слідчий ніяких мероприятий не проводить. І завжди при зустрічі, коли він викликає в Київ, странним образом закінчується наш розмов, ви знаєте, що робити, йдіть і вирішайте питання. Як вирішати питання, я не розумію. Через затримку вантажу, говорить Євген Овсієнко, його підприємство змушене перейти на скорочений графік роботи. Відсвоюється тому, щоб встановити наш производственний процес. Наскільки ви бачите, що частично він вже встановлений. І за задержки цього груза ми вже вынуждені працювати понедільно. Ми неділю працюємо, неділю стоїмо. У міській податковій міліції питання, чому справами місцевих підприємців переймаються київські слідчі, роз'яснюють так. До 2013 року кримінальне провадження перебувало у податкової міліції, в головному слідчому управлінні. Після того було визначено підслідність Генеральною прокуратурою України, і матеріали всі були направлені для розслідування до головного слідчого управління МВС України. Ми лише виконали постанову суду. Незрозуміло також, про яку несплату митних платежів іде мова, коли у цьому випадку вони взагалі не сплачуються, говорять підприємці. Адже товар не розмитнюється. Українські виробники заробляють на іноземних замовленнях, а товар повертається закордонним партнерам. Цей товар йшов у режимі переробка на митній території України. В цьому режимі митне платеж не сплачується. На даний час ми лише виконували постанову. Тобто всі інші питання, які пов'язані, правильність або неправильність, я думаю, вам надасть головне слідче управління. Київський слідчий щодо причин арешту вантажівки з сукном відповідає наступне. Проводяться слідство. Є дані о том, що товар везен не з Болгарії, а з Турції. Є докази того, що була зроблена підміна документів на товар. Проводяться відповідні експертизи. Надано запити до Республіки Болгарії і Республіки Турції. І поки ми не отримаємо ці відповідні відповіді, тільки після цього буде прийнято рішення. А якщо вони 10 років будуть відповідати? 10 років вони не будуть відповідати. А ви можете сказати, коли були направлені ці запити? Ні, зараз не можу відповідати.
Як стверджують підприємці, незважаючи на судову автоматичну електронну систему розподілу, вже п'ята справа поспіль, що розглядається по сумському підприємству у рамках цього кримінального провадження Печерським судом міста Києва, потрапляє на розгляд до однієї і тієї ж судді. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ. На Сумщині триває планова перевірка пасажирського автотранспорту. Головна мета, говорять працівники ДАІ, профілактика аварійності, дотримання правил пасажироперевезення, транспортна дисципліна, виконання норм. Ось що на переконання даїшників може врятувати не одне людське життя. Бо за статистичними даними, половина ДТП трапляються з вини водіїв пасажирського транспорту. Цього року під увагою працівників Державтоінспекції – автобуси. Все, аби зменшити сумну статистику. Лише цього року більше 40 аварій. З них майже половина з вини водіїв пасажирського автотранспорту. 13 загиблих, 23 отримали ушкодження. Тому-то і перевіряють ретельно. Виконання норм завантаження, дотримання швидкісного режиму на автошляхах, правил обгону, зупинок і стоянок. Проведення профілактичних заходів автобус 2014 на території Сумської області працівниками Державтоінспекції області виявлено 215 порушень правил дорожнього руху, допущених водіями автобусів. При цьому оглянуто 1000 автобусів, із яких 70 були технічно несправні. В тому числі із них це 14 переобладнані з порушенням вимог норм та стандартів. 10 фактів виявлено це експлуатація автобусів з заблокованими аварійними виходами, 12 – це несправності шин. 42 факти – це перевезення пасажирів понад встановлену норму, 11 фактів – це перевищення швидкісних режимів. Більше половини перевірених автобусів мали технічні несправності. Також зафіксовано факт керування автобусом у стані алкогольного сп'яніння. Всього з початку проведення заходів працівники Державтоінспекції Сумщини перевірили більше 70 перевізників та вручили півсотні вимог обов'язкових до виконання. За матеріалами управління Державтоінспекції у Сумській області. АТВ. Як перемогти найпоширеніші інфекційні хвороби та убезпечити себе від них? Про це говорили медики, що з'їхались до Сум на всеукраїнську наукову практичну конференцію. Головне, запевняють, вчасно виявити недуг. На форумі у Сум-ДУ зібралося 150 лікарів. Один за одним слово беруть досвідчені медики, інтерни та студенти. Дані про зареєстровані епідемії холери та чуми все ж таки дають нам відомості про те, що ближчою до написання, датою до написання поезії була епідемія холери. Це 1846 і 1862 роки. Це третя епідемія холери, до того ж всесвітня епідемія. На жаль, інфекційні захворювання не залишилися у минулому. Нині найпоширенішими є ВІЛ та гепатити. Почасти ці недуги є основними причинами інвалідності та навіть смертності населення. Тож насторожі слід бути кожному. Тема хронічного вірусного гепатиту дуже актуальна в світі. По даним ВОЗ, 800 мільйонів людей боліють хронічним вірусним гепатитом. В більшості випадків воно безсимптомно протікає. То есть человек об этом не знает. Вылечить это очень сложно. Спалахи інфекційних хвороб здатні нанести шкоду демографічній ситуації та економіці будь-якої держави. Як приклад, вартість лікування одного хворого на гепатит стартує зі 120 тисяч гривень. Продовжуючи тему гепатитів, хочу сказати, що у нас область одна з небагатьох з 5 областей, яка має власну обласну програму антигепатит. Це програма, яка діє з 2012 року по 2017 рік. На її впровадження було анонсовано виділення більше 6 мільйонів гривень, але на сьогодні, хочу вам сказати, на цей рік виділено всього близько 240 тисяч, що десь всього 4 з копійками відсотків від потреб програми. Практичні рекомендації медики надали і самим пацієнтам. Своєчасна діагностика в подальшому виключає довготривале лікування. Ніна Паустовська, Володимир Спасьонов, АТВ. Подорож у країну, де водяться привіди, відьми та навіть бабки Йошки. 6 червня «Артес» презентує новий танцювальний спектакль «Маленька баба Яга». Історія за книгою німецького письменника Отфреда Пройслера полонила юних читачів по усьому світу. Лісові пригоди поклали на музику. Що з цього вийшло, бачила наша знімальна група. Я тільки хотіла потанцювати. Ти що,
сівать, Вальпургівою ніч на Гельмолдберг. Воскрещається! Воскрещається! Їхній одяг та манера рухатися видають в них справжніх бишкетників. Безтурботні та веселі – то вони гості лісового карнавалу, а ж раптом шукачі пригод. Мудрий птах або навіть відьми. Кого тільки не зустрінеш у цьому лісовому царстві. Я потеряна дівчинка. Вон Іна стоїть, вона теж зі мною потеряна дівчинка. Я ворон. Я ворон Пумпель. Я главная ведьма, ну класно вообще. Я только первый год, ну вот в театральной группе, очень нравится, классно. Я тоже. Ми всі раді, що часом ви сам спектаклі. Артист танцює лучше всіх, артиста ждє большой успіх. Мовою танцю артисівці розкажуть історію пригод маленької Баби Яги. І хоча саме ім'я говорить про її характер, насправді це добра та мила істота. Буде дуже веселий, дуже радушний, дуже дитячий спектакль. І така сама велика ціль моя була показати, що от герої моєго покоління, моїх сказок, там баб, Ёшки, принцессы, царевны, они точно такие же интересные, как нынешние феи Винкс, Монстр Хай, и даже еще могут им составить конкуренцию. Раз, два, три, четыре, ручка, пять, шесть, семь, восемь, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, пять, шесть, семь, плечо, два, три, чотири, побіжали, шість, сім, восім. Тренування по кілька разів на день. Кожен рух відточений до автоматизму. До спектаклю артисівці готувалися півроку. Танцювальна вистава – така собі суміш хіп-хопу, диско та інших стилів. Змішали хореографію та театральну майстерність. За таке у Сумах ще ніхто не брався. Артисівці перші. В этом году ми відкрили театрально-хореографічну студію, де діти у нас не тільки танцюють і займаються хореографічним мистецтвом, також спортивною акробатикою і гімнастикою, а ще вивчають актерське майстерство. Це єдина студія в місті – танцювально-хореографічна. И мы считаем, что это изюминка в этом наша есть. На сегодняшний день это актуально и интересно зрителю. Здесь есть элемент, как синтез разных видов искусства, хореографический и актерский, а так и элемент шоу. Цей рік для студії видався щедрим на творчі експерименти. На рахунку артисівців – театральні перформанси, участь у Чехов-фесті та вистава «Кладовка віщ». На черзі – маленька Баба Яга, прем'єрний показ якої відбудеться 6 червня у Тюгу. Втім, відпочивати на лаврах юним талантам буде ніколи. Вже у липні діти пакуватимуть валізи до Трускавця, аби взяти участь у дитячому талант-шоу. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Тож у житті завжди є місце для казок. А на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість, як завжди, моя колега Яніна Стоєн. Залишайтесь з АТВ та до зустрічі!